І ви будете вмикати, наш режим семінару дозволяє вмикати вам тоді, коли ми вас будемо записувати по суті ваших справ. У вас є встановлений регламент хвилина, ну, можливо, трошки більше відповісти по суті. У нас відбувається, як ви знаєте, постійно відбувається погоджувальна нарада, де справи були розглянуті заздалегідь Національним агентством. Шановні колеги, члени Національного агентства, я вам ще раз нагадую, що якщо присутній конфлікт інтересів при голосуванні, ви про це попереджаєте і не голосуєте за справи тих закладів вищої освіти, щодо яких у вас є конфлікт інтересів. А зараз ми переходимо, якщо всі готові, до розгляду. Так, у нас на порядку денному 9 запитань, може бути 10 різне, якщо в когось виникне. Чи всі отримали, правда ж, всі отримали, всі ознайомили, чи є заперечення, чи, можливо, хтось щось хоче внести до порядку денного? Ні. Тоді ми з вами працюємо за цим порядком денним і, власне, переходимо до розгляду акредитаційних справ. Галузь 01 освіта, педагогіка, Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, доктор філософії, програма спеціальна освіта, пропонується акредитувати. Чи є інші пропозиції за ці освітні програми? Єдина пропозиція акредитувати. Хто за? Колеги онлайн, будьте уважні також, будь ласка. Проти? Утримались? Немає. Наступна справа. Українська інженерно-педагогічна академія, доктор філософії, освітні педагогічні науки. Галузева експертна рада пропонує оцінку і за другим критерієм. Є ґрунтовна аргументація, зокрема, відповідність змісту освітніх програм освітньому рівню, забезпечення. Заклад впроваджує академічні компетентності, які забезпечує лише однією вибірковою дисципліною, та інші суттєві зауваження щодо структури освітньої програми. Якщо є представник закладу... Так, є. Прошу, представтеся, будь ласка. Доброго дня. Перший проректор Української інженерної академії, інженерно-педагогічної академії Петро Сергій Валерійович. Від імені керівництва академії та гаранта освітньої наукової програми дозвольте щиро подякувати всім учасникам акредитаційного процесу за висловлені зауваження та рекомендації щодо покращення нашої освітньої програми. Хотілося б тільки відзначити, що у нас звіт про самоаналіз був поданий наприкінці травня 2020 року, експертиза відбулася в листопаді 2020 року. За цей проміжок часу вже було оновлено цю програму. Вона була нова 2020 року, як за результатами попередніх акредитаційних справ, так і за результатами семінару, який проводився 10 березня 2020 року в Харківському національному педагогічному університеті імені Сковороди. А також дуже дякую за проведений семінар з покращення наших освітніх програм, який проведений був національним агентством для нашого закладу 10 лютого 2021 року. Ми згодні з оцінкою і ще раз дякуємо за співпрацю і плідну роботу. Дякуємо вам за конструктивну позицію. Чи є інші пропозиції за ці освітні програми? Ми. Хто за те, щоб акредитувати цю програму з визначенням умовна відкладена акредитація, то за? Проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Наступна галузь – культура і мистецтво. Шановні колеги, це Національний університет Львівська політехніка, доктор філософії, дизайн, Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, також доктор філософії, Київський університет у імені Бориса Грінченка, у мене конфлікт інтересів, доктор філософії, але оголосити я можу, доктор філософії, музичне мистецтво. Київський університет імені Бориса Грінченка, доктор філософії, образотворче декоративне мистецтво. Вищий навчальний заклад, університет економіки та права, крок, тут вже бакалавр, дизайн середовища. Всі ці програми пропонується акредитувати. В кого ще є, шановні колеги, конфлікт інтересів, прошу зголоситися. Львівська політехніка. Так, хто за те, щоб акредитувати ці програми? Якщо немає інших пропозицій, за?
проти, утрималися. Колеги онлайн, я бачу, також голосують. Рішення прийнято. Наступна справа – повторний розгляд після повернення на галузеву експертну раду Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, доктор Софії, музичне мистецтво, умовна, як експертна група, так і ГЕР ставлять умовну, галузева експертна рада. Основні зауваження висуває за суттєвими недоліками критерій 2. Справді суттєві недоліки. Зокрема, є два блоки вибіркових дисциплін. Якщо здобувач вищої освіти обирає перелік номер 2, там 6 кредитів, він не виконує навчальний план. Плутанина між непогодженням між освітньою програмою навчальним планом. Серйозні зауваження до структури освітньої програми. Якщо є представники закладу, прошу вас, є можливість висловитися. Да, добрий день. Зусім Ольга Леонідівна, Національна академія керівних кадрів, гарант освітньої програми. Наша програма була завантажена рівно рік тому. За цей час, вже 21-й рік, ми все, що було усунуто, ми все це переробили. Зараз у нас ці всі недоліки усунені. Більше того, нічого не заважає. Вибір інституту і вибір студентів – це різні речі. В інших воно називається не вибір інституту, а блок фахових дисциплін. Потім ще було зауважено, що наша навчальна програма має замість 4 років 2 роки. От я можу продемонструвати, тут все чітко прописано: 4 роки, 2 роки освітній процес, на 6-му практика, на 8-му акредитація. Ми писали багато, що з цими ми не згодні з цими зауваженнями, аргументували це. Тому вже виносимо на суд агенції ваш вердикт. Дякую за увагу. Шановні колеги, хто хоче висловитися по цій справі? Якщо є, можливо, пані Леся. Вона онлайн. Пані Леся Смирна. Шановні колеги, Я можу, пані Олена Володимирівна. Так, я перепрошую, у мене просто звук не вмикався. Так. Сергій Миронович, ви хотіли? Так. Ага, звук. Шановні колеги, я передивився відео засідання галузевої експертної ради. Всі відео, там чомусь їх 3 було. От. І тут є, шановні колеги, тут є суттєві дуже зауваження. І я хочу з одного боку висловити такий докір нашій галузевій експертній раді, що не зовсім зрозуміло з їхнього висновку, а, так би мовити, їхні основні претензії і зміст дискусії, який був. Але, на жаль, те, що я бачив в засіданні галузевої експертної ради, там, на жаль, для освітньої програми, там були висловлені дуже, дискусія відбувалася дуже коректно, і зауваження були так само висловлені дуже в такій, коректній формі. От, і одна із проблем, які там були, це те, що самі зауваження, вони усувалися під час роботи, під час, власне, акредитації. Це в нас не допускається. І тому будь-хто, хто би захотів повернутися до того, щоб вивчити документи, які подаються, то одна з претензій була, наприклад, це те, що навчальний план 17-го року нічим не відрізнявся від навчального плану 20-го року. І те, що це було виправлено, воно було виправлено по ходу. Це неправильно, так не повинно бути. От там, очевидно, якась була проблема всередині закладу, пов'язана саме з цією програмою, тому що кілька разів змінювався грант програми практично уже під час акредитації. От, і разом з тим галузева експертна рада відзначала те, що це сильний заклад вищої освіти, у них прекрасна постійно діюча спецрада, в них є академічні сили і так далі, і так далі. Але освітня програма була розрахована на 2 роки
а вона вже давно 4 роки, і так далі, і так далі. Тобто там був висловлений цілий ряд зауважень, які були адекватні, ці зауваження. І те, що заклад вищої освіти зараз не погоджується, це не зовсім правильно, тому що ми не допускаємо того, щоб зауваження усувалися під час самої акредитації. От, тому що ми оцінюємо те, що було раніше, а не те, що буде. Те, що буде, це те, що буде розвиватися потім. Для нас важливо є те, що як програма працювала раніше, які знання і вміння доводилися студентам раніше і так далі, і так далі. Тому, незважаючи на те, що заклад дуже сильний в своїй, ну, в своїй сфері, там є значні академічні сили, але, на жаль, є певні проблеми із тим, які документи подавалися, і в якому стані, скажімо, да, зараз, можливо, воно все виправлено, і це можна показати, але на той момент, коли почалася акредитація, вся документація знаходилася зовсім в іншому стані. Дякую. Дякуємо, Сергію Мироновичу. Якщо пані Леся буде виступати, то будь ласка. Так, я буквально хочу підтвердити слова Олени Володимирівни і Сергія Мироновича. Там справді ГЕР висловила ґрунтовні зауваження саме по другому критерію. Це і невідповідність навчального плану до освітнього програми, і те, що сказав Сергій Миронович вже, що план розрахований на 2 роки, а освітня програма на 4, відсутні і не прописані практики, і порушеною є вибірковість, ну і ще ряд проблем, які, я сподіваюся, заклад усуне впродовж цього року. Дякую. Шановні колеги. Можу, Олена Володимирівна, чи можу я ще 2 слова сказати? Колеги, оскільки мова йде про сильний заклад вищої освіти в своїй сфері, то і він має цей заклад, я знаю, що він має не одного нашого експерта, там багато наших експертів сертифікованих, то в кожному подібному випадку і взагалі, коли заклад планує давати на акредитацію певну освітню програму, то варто робити якийсь брейнстормінг разом із гарантом програми, разом із нашими експертами сертифікованими, з тими людьми, хто відповідає за якість університеті цієї програми, і тоді не буде подібних проблем просто, тому що, ну, на жаль, в цьому випадку вони були. Дякую. Дякуємо. Надійшла пропозиція про умовно відкладену акредитацію. Шановні колеги, чи є інші пропозиції по цій справі? Схоже, що немає. Хто за те, щоб підтримати, прошу голосувати. Дякую. Утрималися, проти немає. Шановні колеги, ми переходимо до галузі 03 гуманітарні науки, також Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв, доктор філософії, теоретичні засади культурології. Є пропозиція як експертної групи, так і галузевої експертної ради про акредитацію, чи хтось з членів агентства хотів би щось додаткове сказати по цій справі? Немає. Отже, хто за акредитацію цієї програми, прошу голосувати за, проти, утрималися, немає. Дякую. Наступна справа. Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, доктор філософії, філософія. Пропонується за другим критерієм і галузевою експертною радою. Серйозні порушення структури програми наступні. Якщо лаконічно сказати, то в обов'язкових дисциплінах нема жодної дисципліни, яка стосувалась би, по суті, освітньої програми. Єдина, яка може бути хоч якось умовно, схожою, це світоглядні та соціокультурні основи науково-технічної діяльності, але ми розуміємо, що основи – це рівень бакалавра, а не магістра. Навіть не магістра, що вже доктора філософії. Нема про що мови. Тому є блоки, і один лише з цих блоків філософський, інші блоки педагогічного характеру або інших галузей знань. Тому якщо здобувач освіти вибирає не, так би мовити, свій фаховий блок, по суті він не отримує, не досягає ні програмних результатів навчання, ні отримує відповідний освітній рівень. Тому якщо є заклад, будь ласка, що ви можете сказати по суті цих зауважень? Харківський політехнічний. Є проректор з наукової роботи Марченко Андрій Петрович. Я хочу відмітити, що і на рівні експертів, і на рівні галузево-експертної ради у нас були
на мій погляд, плідні комунікації. І тут я хотів би відмітити, от Сергій Миронович казав по попередній справі, що толерантні були розмови. Я теж хочу підкреслити, що тут ми дуже плідно попрацювали, і було намагання все-таки докопатися до істини. Разом з тим, і за що я дякую, безумовно, і працівників, і експертів НАЗЯВО. Разом з тим, трохи були інші акценти, ніж ті, які зараз прозвучали, з приводу і другого критерію. Основне зауваження, яке було сформовано на ГЕР, а не на експертній раді, воно стосувалося того, знову таки, цього другого критерію, і те, що є відповідне положення, яке формує з посиланням на 261 постанову, формує, що повинно бути, які дисципліни тут повинні бути. І було записано так, що може не отримати, є можливість не отримати відповідної фахової підготовки. Може. А зараз прозвучала зовсім інша постановка. Тут я вже не розумію, чому так сталося. Це по-перше. Вичерпали свій час, пане Юрію. Так. А по-друге... Шановні колеги, як ви розумієте, ми ж не розглядаємо суттєві недоліки програми, які звучали або не звучали. Ми з вами зважуємо ті вади програми, які реально ми в ній з вами бачимо, на які вказує галузева експертна рада. Щодо того, що ми вам зачитали з колегами, це те, що у висновку галузевої експертної ради є. Тому, чи бажає хтось щось сказати? Так, можна я скажу? Гарант програми Тараруєв Яків Володимирович. Вже висловився. Заклад вже висловився, ви мали час. На жаль, так. Ставити на голосування. Так. Хто за те, щоб акредитувати цю програму умовно відкладено? Чи є інші пропозиції? Немає? Хто за? Дякую. Можливо, варто звернути закладу увагу, що у них є можливість реагувати на ті зауваження, які висловлює ГЕР під час процедури. І відповідно тоді агенція, коли є порівняння одного і іншого, бере до уваги всі аргументи. Аргументи, які звучать в останню секунду, їх важко аналізувати, тому в процедурі передбачена можливість письмової реакції, заперечень, доведення інших фактів на зауваження галузевої експертної ради. І ці заперечення були зроблені в письмовому віді. Агентство їх проаналізувало, дякую. На жаль, в цій ситуації ми маємо справу все-таки не зі спростуванням аргументації, а з тим, що були інші аргументи. Це, вони не відповідають їй. Відповідають вони дійсності відповідно вашого ж навчального плану. Наступні справи. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Дві справи доктора філософії, культурології, релігієзнавства. Є пропозиція акредитувати ці справи. Чи є інші пропозиції? Хто за? Дякую. Проти? Утрималися? Немає. Наступна справа. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор філософії. Філософія. З визначенням зразкова, високі оцінки експертної групи, високі оцінки галузевої експертної ради, загалом аргументовані, чи заклад вищої освіти може сказати, що саме, які є найбільш важливі взірцеві чи інноваційні практики на вашій освітній програмі. Будь ласка, маєте можливість. Шановна головуюча, шановні члени Нацагенції, у нас неперервна традиція підготовки докторів філософії, починаючи з університету Святого Володимира Тараса Шевченка, і дуже багато випускників
які досягли світового рівня визнання. Я думаю, що якщо ви відкриєте будь-яку енциклопедію «Хто як хто у філософії», то ви побачите прізвища Капнін, Шинкарук, Бердяєв та низка-низка інших. Це Київська світоглядна гносеологічна школа, яка має неперервну традицію бездоганної якості підготовки кадрів вищої кваліфікації. Ми маємо повну дослідницьку інфраструктуру, інституціоналізовану за всіма напрямами цієї галузі знань, цієї спеціальності. Це цілий факультет, та він надзвичайно розгалушений. Далі це наші науково-педагогічні працівники, які мають національне та світове визнання. І, зокрема, хочу сказати, що останніми роками публікаційна активність наших філософів – це вже і QUAR-TLQ1, в тому числі, база даних Scopus. Це наші випускники, неперервна підготовка бакалавр, магістр, доктор філософії. Це повна перспектива розвитку цієї спеціальності в нашому університеті. А також це інтернаціоналізація, це плідні практики академічної мобільності, міжнародних наукових конференцій, стажувань. І, як ви бачите, в подальшому це і в тому числі підготовка іншомовних програм. І у нас вже такі є на цьому факультеті. Це підготовка іноземців на спеціальності 281 державне публічне управління та адміністрування. Щиро дякую. Дякую, пані Оксана, за лаконічний конкретний виступ. Шановні колеги, чи є питання до закладу вищої освіти? Є пропозиція акредитувати цю освітню програму з визначенням зразкова. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Для розгляду наступної справи я передаю слово заступниці голови Національного агентства. Щиро дякуємо. Оскільки конфлікт інтересів. Так, колеги, у нас наступна справа Київського університету імені Бориса Гринченка, доктор філософії, релігієзнавства, освітня програма релігієзнавства. Перепрошую, філософія, освітня програма філософія за спеціальністю філософія. Ця програма пропонується на зразкову акредитацію. Ми на Погоджувальній раді розглядали документи, підготовлені якісно галузевою експертною радою, аргументовано. Ми хочемо надати слово закладу вищої освіти. Чи є представники для того, щоб пояснити нам, в чому полягає зразковість і інноваційність програми з точки зору закладу вищої освіти? Доброго дня, шановні колеги, присутні гаранти програми. Отже, по-перше, акцентую увагу на високому ступені інтернаціоналізації УНП. По-друге, на діджиталізації навчального процесу. Як було зазначено, в нас створений і цифровий кампус університету, який поєднує і електронне навчання, і е-портфоліо здобувачів і викладачів, і інституційний репозиторій, і вікі-портал. По-третє, особливістю УНП є спрямованість соціальних навичок в науково-дослідну сферу, і відмічали ЕГЕ, ЕГЕР, науковий семінар дисципліни мовної компетентності та участь у багатьох наукових заходах дискурсивного характеру. Інноваційним вважаємо і 10-й критерій, ну, наприклад, під час проведення експертизи ЕГЕ мала змогу пересвідчитися у потужному поступі співпраці з зарубіжними ЗВО, навіть була організована зустріч з іноземними партнерами, це і представники Канади, Польщі, Великої Британії, Туреччини, Китайської Народної Республіки. І залученість аспірантів в такий процес відбувається постійно. Дякую, пані Олена, дякуємо. Ну, колеги, ми бачимо, що є інноваційні практики, є чим поділитися і що показати. Чи будуть інші пропозиції щодо зразкової акредитації програми філософії університету Бориса Гринченка? Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Один конфлікт інтересів. І наступна справа Київського університету імені Бориса Гринченка, доктор філософії з релігієзнавства, освітня програма релігієзнавства. Пропонується акредитація. Колеги, чи є інші пропозиції чи коментарі щодо цієї освітньої програми?
Тоді прошу голосувати, хто за акредитацію ОП релігіознавства, хто проти, хто утримався, один конфлікт інтересів. Дякую, Наталія Вадимівна. Шановні колеги, у нас в цій галузі ще дві справи. Це Національний університет Києво-Могилянська академія, доктор філософії, культурологія, Київський національний університет культури і мистецтв, доктор філософії, культурологія. Є пропозиція акредитувати, чи є інші пропозиції щодо цих справ? Можливо, хтось хоче виступити. Один конфлікт інтересів по 17-й справі. Дякую, пані Леся. Шановні колеги, хто за те, щоб названі справи акредитувати? Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Ми переходимо до галузі 4 богослов'я. Волинська православна богословська академія Української православної церкви Київського патріархату, бакалавр богослов'я. Приватний заклад вищої освіти Івано-Франківська академія Івана Златоустого, магістр богослов'я. Є пропозиція акредитувати ці програми. Шановні колеги, чи є інші пропозиції, чи хтось з членів агентства хотів би виступити по цих справах? Ні. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб акредитувати ці справи? За. Хто проти? Хто утримався? Немає. Переходимо до галузі 05 – соціальні поведінкові науки. Дніпровський національний університет залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, доктор філософії, економіка. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор філософії, політологія, мова навчання українська. Національний технічний університет Дніпровська політехніка, доктор філософії, економіка. Заклад вищої освіти Український католицький університет, бакалавр етика, політика, економіка. Є пропозиція акредитації щодо цих чотирьох програм. Шановні колеги, чи є з якоїсь програм інші пропозиції? Можливо. Чи хтось би хотів виступити? Ні. Дякую. Можливо, колеги онлайн? Ні. Наразі. Отже, хто за акредитацію цих освітніх програм? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Наступна справа у нас – Донецький національний університет імені Василя Стуса, доктор філософії, політологія. Високі оцінки цієї програми, є позиція акредитувати зразково. Я думаю, що ми надамо слово університету, щоб вони розповіли, які вони бачать в себе інноваційні взірцеві практики. Прошу, шановні колеги. Щиро дякую, шановна Олена Володимирівна, перший проректор Тетяна Нагорняк, і я є професоркою цієї програми, тому можу говорити про основні позиції. Першу, унікальність становлять наші здобувачі. Це всі абсолютно групи стейкхолдерів, це і викладачі закладів вищої освіти всієї України, вони мають свою там аспірантуру, але їдуть до нас. Це політичні і громадські діячі, і в цьому році в нас назначається політичний консультант Європарламенту. По-друге, це наші кадри. Абсолютно всі дисципліни викладаються профільними докторами наук, професорами. На кафедрі працюють 9 штатних викладачів, 7 з яких профільні доктори наук, професори. Відповідно, існує практика подвійного наукового керівництва, коли один науковий керівник – це український професор, інший – це європейський професор. Це спонукає нас до англомовних освітніх компонентів і, відповідно, з 6-4 викладаються англійською мовою. І ми маємо додаткову практику неформальної освіти, коли наші здобувачі додатково беруть окремі курси. В цьому році і в минулому році це Шеффілдський університет, Колумбійський університет і Познанський університет економіки і бізнесу, якщо міждисциплінарний пошук наших здобувачів того потребує. По-третє, це безпосередньо принцип планування разової ради під час вступу здобувача. Тобто здобувачем опікується не тільки науковий керівник, а ще й два рецензенти, відповідно, які готують його протягом 4 років. Дякую. І науково-практична екосистема. Фахово, да, фахово ґрунтовано. А можна дізнатися, скільки вони мають здобувачів? Здобувачів на цій програмі. Скільки здобувачів на цій програмі колег цікавить, пані Тетяна? Мікрофон. 10. Да. Дякую. Дякую. Цілком гідно. Ну, є пропозиція акредитувати з визначенням зразкова. Колеги, чи є інші пропозиції? Нема. Віда, включатися? Пані Віда, включатися буде? Трошки вривозимо.
Дякую, шановні колеги. Хто за? Дякую вам. Чи є голоси проти? Утрималися? Немає одноголосно? Одна утрималася. Дякую. Донецький національний університет імені Василя Стуса, доктор філософії, економіка. Шановні колеги, у нас тут є питання до цієї справи, оскільки за 10-м критерієм наявні і в експертної групи, і певною мірою галузевої експертної ради суттєві зауваження щодо відповідності наукових інтересів аспірантів числом 3 тематиці дослідження їх наукових керівників. Це дуже суттєве зауваження, як на критерії 10. Ми загалом можемо для доопрацювання справу повернути на ГЕР, можемо дати слово закладу. Можливо, у них є аргументи щодо відповідності. Яка ваша думка? Давайте послухаємо заклад. Давайте послухаємо заклад. Тоді тут йдеться про аспірантів Рабей, Бандзелюк та Антонову. Чи заклад може аргументувати, пояснити, що з цього приводу, бо тут управління маркетингом, інтернет-маркетинг, фінансове планування і де-факто це на всьому управління. Прошу. Так, шановні колеги, дійсно, міждисциплінарний вектор дослідження – це от профіль нашого університету, і відповідно, навіть якщо нуль з викладачів, нашим експертам здавалося 0,7, це все ж таки доктори економічних наук, які захищалися з економіки, і своїми публікаціями ми довели, що там абсолютно профільні спільні наукові інтереси, це школа, якій більше 20 років в університеті, і послідовно ми просуваємо цю програму і наші економічні дослідження. Але якщо вони які є лікування? Маркетинг. Ні, ну я перепрошую, можна? Менеджмент, маркетинг, фінанси. Ні, ну тут все ж таки не зрозуміло, як ви, яка сфера досліджень. Це є п'ята галузь знань вас чи сьома галузь знань? Тому що це, що ми чуємо. Ні, це п'ята галузь знань. Це п'ята галузь знань, тому що абсолютно всі міждисциплінарні дослідження спрямовані на економічну діяльність підприємства. Колеги, є пропозиція, оскільки питання не просте, все-таки давайте для глибшого дослідження ця проблема. Ми не ставимо під сумнів, але нехай галузева експертна рада. Висновок написаний таким чином, що він читається як суттєвий недолік, разом з тим і галузева рада, і експертна група ставлять «бі». Тому не зрозуміло, тобто або висновок не зовсім чітко сформульований, або оцінка за цим висновком. Давайте, я думаю, ми зробимо додаткову перевірку, офіційно тут повернемо. Треба розмежувати, що є разом дисциплінарність, а що є все-таки відповідність інших. З фахівцями з економіки переглянемо цю справу ще раз. Давайте спробуємо. Шановні колеги, хто за те, щоб цю справу допрацювала все-таки галузева експертна рада? Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримався. Я пані Наталя утрималась. Рішення прийнято. Наступна справа у нас журналістика галузь. Києво-Могилянська академія, доктор філософії, медіакомунікації. Є пропозиція щодо визначення зразкової. Шановні колеги, я вивчала цю справу, як певною мірою людина дотична до масових комунікацій. І заклад аргументує, а галузева експертна рада дуже детально аналізує, структурована чітко цю справу. Можливо, заклад все-таки теж хоче висловитися, розповісти про свої інноваційні взірцеві практики. Будь ласка. Доброго дня, колеги. Орлова Дар'я Вадимівна, гарант програми. Передусім хочу подякувати агентству за високу оцінку нашої програми. Вона у нас виросла з однієї з перших експериментальних PhD-програм, на які наважилась Києво-Могилянська академія ще у 2008 році. І ці 12 років досвіду дали вже чимало гарних таких плодів первинного задуму та зусиль, які були спрямовані на те, щоб у нас були якісні дослідження в галузі медіа та комунікацій. Передусім хотілося б відзначити роботу такої структури, як докторська школа у нас в академії, яка забезпечує процес і є таким головним структурним підрозділом, який координує багато активностей, визначає концепцію нашої діяльності. Але, окрім того, звісно, ми на кафедрі наповнюємо таким спеціалізованим змістом програми. Якщо говорити про сильні сторони, це передусім міжнародна співпраця, і за ці роки у нас
нас вже відбулося 5 захистів за процедурою спільного захисту з Автономним університетом Барселони. Ми дуже заохочуємо наших аспірантів до міжнародних досліджень, публікаційної діяльності, конференцій тощо. Ну і окрім того, ми великий акцент робимо на тому, щоб вони були залучені до безпосереднього медіасередовища, і таким чином наші аспіранти і викладачі продукують дослідницько-аналітичні продукти, які виходять за межі академічного середовища і дозволяють рухати галузь розвитку медіа загалом. Дякую. Дякуємо вам, шановні колеги. Я хочу ще засвідчити один важливий, я б не сказала нюанс, а аргумент за цією програмою, які б ми знаємо з вами, які б не були сильні позитивні речі інституційно, на якихось програмах вони можуть фахово не спрацювати. Тут вона більше ніж спрацювала, і тут є і родзинки, що стосуються саме напрямів досліджень. Це поєднання теоретичних досліджень і продукування контенту найрозмаїтнішого, це одна з найпотужніших, в принципі, в Україні база матеріально-технічна – це гостьові лекції, те, що ми підтримуємо і схвалюємо, і підтримка розвитку професійної майстерності викладача. Всі ці напрями дають нам підстави так рекомендувати зразкову акредитацію для цієї освітньої програми. Є інші пропозиції. А яка кількість здобувачів? Зараз 7. Для цього напряму цілком, але цілком гідно. Дякую. Шановні колеги, хто за те, щоб надати цій програмі акредитацію з визначенням зразкова? Хто за, прошу голосувати? Проти? Утримався? Немає. Галузь 07, управління адміністрування. Тут є 4 освітні програми, усі пропонується акредитувати. Це приватний вищий навчальний заклад Міжнародної економіко-гуманітарної університет імені академіка Степана Дем'янчука, магістр менеджмент організації. Приватний вищий навчальний заклад Міжнародної економіко-гуманітарної університет імені академіка Степана Дем'янчука, бакалавр менеджмент організації. Донецький національний університет імені Василя Стуса, доктор філософії, менеджмент. 3, перепрошую. Прошу голосувати, хто підтримує пропозицію за. Дякую. Проти? Утримався? Немає. Наступна галузь 08, право. У нас справа Національного університету Києво-Могилянська академія доктор філософії, право. Є висока оцінка галузево-експертної ради експертної групи. І пропонується визначення зразкова, чи є представники закладу. Є. Це Людмила Криворучка, директор докторської школи. Отже, я хочу сказати, що дуже важливо, що ця програма використовує всі переваги нашої інституційної моделі. Це і підтримка практик академічної доброчесності, і розвиток викладачів, і розвиток широких навичок з загальних, які дуже сильний, англійська мова і так далі. Тобто ми дуже віримо в ту інституційну модель, яка була розвинена за багато років досвіду, і вона справді має багато переваг. Проте, мабуть, найважливіше в цій програмі – це її наукова школа, яка має дуже давні традиції. І особливості цієї наукової школи є велика увага до проблем методології правничих досліджень. І також не менш важлива ціннісні орієнтації правничі, які вони намагаються аналізувати і пропагувати через наукові дослідження. І також, звичайно, це міжнародна співпраця, міжнародний досвід фахової групи дуже вагомий. Тому в поєднанні з індивідуальними можливостями вибору окремих освітніх компонентів, увага до окремих дослідницьких проєктів кожного з аспірантів, їхня інституційна фахова підтримка, я думаю, і роблять цю програму зразковою. Ми дуже дякуємо групі, яка з нами працювала, експертній. І вони відзначили надзвичайну активність, сміливість і відданість справі наших аспірантів. І, мабуть, це найважливіший результат, якого ця програма досягла за ці роки. Дякую. Дякую, пані Людмила. Шановні колеги, можливо, у когось є запитання до університету, можливо, хтось хоче вести справу. Дякую. Тоді
Є пропозиція акредитувати з визначенням зразковим. Хто за, прошу голосувати, якщо немає пропозиції. Дякую. Проти, утримались, немає. Дякую. Вітаю заклад. Наступна справа. Національний університет Одеська морська академія. Шановні колеги, по цій справі галузева експертна рада та експертна група оцінюють критерії 2 і 8 оцінкою І. Тобто пропонується умовна акредитація. Можливо, заклад вищої освіти хоче висловитися, прошу, якщо є представники. Добрий день, Савич Ольга Сергіївна, гарант освітньої програми. В середині серпня був прийнят стандарт підготовки магістрів права. На початку навчального року ми почали перехід на цей стандарт, але ми мали діяти згідно з процедурами нашого вузу, нашого закладу. На час, коли експерти працювали у нас, вони бачили весь цей прохід, весь процес переходу, але ми його закінчили ближче до кінця осені. Зараз ми вже закінчили перехід, повністю відповідаємо стандарту підготовки. Ось, ну, з зауваженнями ми погоджуємося. Дякуємо. Шановні колеги, хотів би висловитися Іван Володимирович на зараз. Він онлайн. Іван Володимирович, тільки звук включіть, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Ну, тут, в принципі, вже заклад погоджується, але тим не менш можу нагадати, що ця справа вже вдруге потрапляє на засідання Національного агентства. Але і в перший, і в другий раз у нас є згода експертної групи і галузевої експертної ради стосовно оцінки 2 і 8 критерію на Є. От. Просто повертали на галузеву експертну раду ми для того, щоб галузева експертна рада більш детально аргументувала, чому саме понижується оцінка і чому саме пропонується умовна акредитація. В межах другого перегляду галузева експертна рада додала аргументацію за 2-8 критерієм, і знову ж таки нам пропонує умовну акредитацію, з чим, я думаю, необхідно поводитися. Дякую. Дякую, Іване Володимировичу. Чи є... Так, будь ласка, Андрій. Шановні колеги, дійсно, дякую, Іване Володимировичу, нагадав, що у нас були дискусії по цій справі минулого разу. Я погоджуюся і з думкою Івана Володимировича, але все-таки радив звернути увагу на 8-й критерій, саме зауваження по 8-му критерію. Вони, які в попередній раз, так і зараз, носять досить загальний характер і не мають чіткості зауважень. Вони фактично базуються на тезі, що якщо система якості не спрацювала у виявленні власних недоліків 2-го критерія, то вона неефективна. Це дійсно так, але разом з тим інституційно цей університет має розроблені всі базові системи, базові програми, і вони, в принципі, працюють. Ми знаємо його як активного учасника Erasmus проєкту і тому подібне. Тому у мене є зустрічна пропозиція, залишивши оцінку по 2-му критерію, все-таки підняти їм 8-й критерій до оцінки B, оскільки інституційно там це, скажімо так, прописано, і зауваження не носять критичного характеру. Отже, шановні колеги, у нас є дві пропозиції. За однією ми так і так ми голосуємо за умовно відкладену. Одна пропозиція тільки 2-й критерій, тому що до структури програми там правда є запитання, не тільки з відповідністю стандартів. Так. Я вбачаю, що на мене тоді теж питання таке є. Якщо 8-й критерій працює на інші програми, це правильно, система працює, але по даному критерію вона може не спрацювати. Тому що моніторинг, коли відбувається, коли багато програм, на якійсь програмі він працює, на якійсь не працює. Тому це цілком справедливо, якщо це так. Шановні колеги, якщо ви не проти, то в межах 8-го критерію, якщо не помиляюсь, основне зауваження було не врахування думки стейкхолдерів під час змін, внесення змін в освітню програму. Там експертна група піднімала кілька протоколів таких спільних зустрічей. Стейкхолдери висловлювали певні пропозиції щодо внесення змін, але вони були не враховані, і це кілька разів було, і тому експерти от саме так понизили оцінку. Дякую. Тобто система по цій програмі не спрацювала, абсолютно справедливо записано. Давайте коли. Так, шановні, да, ми затрималися трошки на цій справі, бо справа справді непроста. Є пропозиція умовно відкладена.
другий, восьмий критерій і. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто рахує? Ладно, всі рахують. Хто проти цієї пропозиції? Хто утримався? Я. Так. Дякую. Шановні колеги, ми переходимо до галузі біології природничої науки. Галузь біологія, Інститут ботаніки імені Холодної Національної академії наук України, доктор філософії, підготовка докторів філософії галузі біології. І Харківський національний університет імені Каразіна, доктор філософії, фізика, астрономія. Державний вищий навчальний заклад, Донецький національний технічний університет, геологія. Є пропозиції по цих справах акредитувати. Чи є інші пропозиції? Ботаніка, конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів, дякую. Готувати, прошу голосувати за. Проти. Утримався. Наступні справи. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор філософії, хімія. Є пропозиція зразкова. Чи є представники закладу вищої освіти? Що вони можуть сказати про свої зірцеві інноваційні або інноваційні практики? Прошу. Шановна головуюча, є представники університету. Прошу іще надати слово після мене гаранту програми. Насамперед, хотілося б відзначити, що це найзразковіше серед усіх зразкових програм Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тут низка інноваційних практик. Насамперед, це подвійна аспірантура багаторічна. За цією подвійною аспірантурою із університетом Тулона, Франція, та іншими університетами, як французькими та німецькими, ми маємо 20 захищених аспірантів, які захищаються за процедурами подвійного захисту. Далі, у нас два часописи, які є в Scopus Web of Science, які видаються хімічним факультетом, і у нас інституційна підготовка на двох структурних підрозділах – хімічний факультет та інститут високих технологій. Науково-педагогічні працівники – це ті працівники, які формують найвищий рейтинг публікаційної активності у топ-100 наших публікаційних лідерів. Це насамперед квартіль Q1. У таких часописах, як Nature, родини Nature, минулого року 2 статті хіміків на обкладинках. Наш випускник цієї аспірантури Михайлюк Павло дістав перший грант в історії України розміром 1,9 мільйонів євро на проведення унікальних хімічних досліджень. На цьому факультеті понад 20 програм, проєктів, грантових проєктів, в яких беруть участь безпосередньо практично усі аспіранти хімічного факультету. Є співпраця із стейкхолдерами. Я навіть не уявляю, що може ще додати. Програми настільки повно ви володієте інформацією за освітньою програмою, настільки чітко виклали факти. Тому, можливо, все-таки ми гарантуємо, враховуючи обсяг і факти, надавати слово не будемо з вашого дозволу. Цю справу. Як гарант, я підтверджую слова Оксани Іванівни. Це прекрасно, що є така спільність в позиції. Тетяна Олексіївна вивчала цю справу, ми маємо матеріали. Дякую, Тетяна Олексіївна, дуже повний, глибокий, ґрунтовний аналіз. Так, чи ви хочете щось сказати? Я погоджуюсь з тим, що сказали. Можу ще додавати, але дуже... Спеціальний, дуже гарно зроблений звіт, і я повністю погоджуюся, що там є всі, є в нас підстави бажати цю спеціальну зразкову освітню програму. Якщо можна, да, я вже стикався з декількома зразковими акредитаціями за такими освітньою програмою хімії. Хочу сказати, що дійсно унікальна програма і міжнародна, потужніша, дуже потужна міжнародна складова, яка дозволяє вийти за межі освітньої програми в рамках України. Тому вважаю, що потрібно підтримати. Шановні колеги, одне зауваження тільки до галузевої експертної ради, що коли ми маємо справу з такими справді сильними, надзвичайними програмами, хотілося б у ваших висновках бачити не повністю відповідає під критерію, а наведення інноваційних унікальних практик. Так? Тому я думаю, що треба буде ще попрацювати з радою. Виносимо на голосування, всі підтримують. Отже, зразкова до... Доктор філософії хімії, Київський університет імені Тараса Шевченка. Хто за?
Проти, утрималися, немає. І наступна справа, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор філософії, прикладна фізика наноматеріали. Два слова гаранту. Можливо, гаранта програми заслухаємо, чи пані Оксана буде виступати. Хто від закладу? Дозвольте, я розпочну, а гарант, якщо підтримує. Шановні колеги, все те, про що я говорила щодо хімії, це все відноситься більшою мірою і до нашої ОНП «Прикладна фізика та наноматеріали». Це найпотужніші і великі школи саме фізичного факультету, ФРЕКС факультет, які забезпечують і фундаментальну, і прикладну складову підготовки у цьому найпріоритетнішому на сьогодні галузі знань в усій світовій науці. Так само хочу сказати, лише останній штрих, що в Шпрінгері вийшла 21-м роком монографія по результатам міжнародного натівського проєкту, де є учасники, п'ятеро аспірантів по цій програмі, із них у ці четверо, чотири розділи у цій шпрінгерівській монографії, яка індексується у Скопус. Це лише здобутки січня 2021 року. Далі, це ті програми, на яких ми маємо унікальний результат. Я хочу просто на весь загал повідомити найголовнішу інноваційну практику, що під час пандемії ухвалено рішення, що університет забезпечує атестацію усіх тих, хто звертається до університету на безкоштовній основі. І, зокрема, по цій програмі ми маємо і 75% ефективність, і звернення інших закладів, зокрема НАН України, щодо проведення атестації здобувачів вищої освіти на рівні доктора філософії. Щиро дякую. Дякую, пані Оксана. Даємо слово. Достатньо вам. І достатньо аргументів. Дякую за таку плідну працю. Тетяна Олексійовна також вивчала і також підтверджує. Дуже розлогий, ґрунтовний аналіз написала. Я думаю, Тетяна Олексійовна наполягає на виступі чи ні? Ні, я не наполягаю. Я... Дякую, підтримуєте. Факультетом, і в нас були спільні проєкти, і я знаю рівень викладачів, там взагалі найрейтинговіші викладачі викладають на цій освітній програмі. Ну і очевидно, сильні аспіранти, як ми побачили, сильні аспіранти, сильні захисти, теж вони мають можливість їздити за кордон, працювати на закордонному обладнанні, публікуються на рейтингових журналах. Дякую, Тетяна Олексійовна. Шановні колеги, є пропозиція акредитувати цю програму з визначенням зразковим. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Наступна програма... Щиро така... дякуємо. Дякуємо. Ще не все з Київським університетом імені Тараса Шевченка. Чимало програм доктора філософії акредитується сьогодні. Доктор філософії, фізика, астрономія. Є пропозиція акредитувати, але там за критерієм 4 серйозні зауваження. Можливо, є представники закладу чи гарант програми. Хто зміг би пояснити одну деталь, так би мовити, навчального плану по структурі? Це стосується того, що одна обов'язкова фахова дисципліна в рамках цієї освітньої програми, яка, як вважають експерти, забезпечує лише частину програмних результатів навчання. Тому щодо яким чином досягаються решта програмних результатів навчання за цією програмою, якщо тут йдеться про отримання знань про сучасні досягнення астрономії та фізики космосу, що служить для загального розвитку формування англомовної лексичної словникової бази, що необхідно для розуміння стану справ астрономії. Такий дуже комплексний підхід, власне. Чи є від закладу? У нас є гарант, дайте, будь ласка, слово. Прошу, даємо. Ми намагаємось реалізувати в цій дисципліні і в інших дисциплінах нашої програми ті результати, які в програмі заплановані. І результати ми досягаємо, бо я наведу лише дві цифри. От у нас 30 аспірантів, вони опублікували 60 статей у Скопусі, із них близько двох десятків у квартилі Q1. Тобто цей вищий пілотаж наукових публікацій. Це хороший результат, як на мій погляд, плюс ряд інших результатів. Дякую. Дякуємо, шановні. А також доповню, шановні колеги, сьогодні аспірантка фізичного факультету.
Там далі, там. Ви ще залишили? Ну, давай, там. Саша? Це не ця програма. Це інша. Це звичайна акредитація. Звичайна акредитація. Колеги, є пропозиція акредитувати цю програму. Як таку, що досягає програмні результати навчання, хто за, прошу голосувати. Дякую. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор філософії, науки про землю. Є пропозиція? Це утриматись по попередній освітній програмі. Перепрошую. Отже, доктор філософії, науки про землю. Є пропозиція кредитувати? Чи є інші пропозиції? Немає. Хто за, прошу голосувати? Хто проти? Хто утримався? Моє. Рішення прийнято. Криворізький національний університет, доктор філософії, науки про землю умовна. Галузева експертна рада знижує оцінку за 8 критерієм. От саме так, як казав Володимир Константинович, оскільки деякі процедури носять формальний характер, вони не забезпечують якість, і це очевидно. І не тільки тому, що немає окремих документів, які б регламентували перегляд програм, а й тому, що ті локальні нормативні документи закладу, які є, власне, не тільки не прописують процедури, але і не функціонують по суті, як це спостерегла Галузева експертна рада. Чи є представники закладу, щось можуть сказати. Криворізький національний науки про землю, прошу. Гарант Євтєхов Валерій Дмитрович. Ми категорично не згодні з висновком ГЕР. ГЕР понизила оцінку експертної комісії за критерієм 8 від B до I. Експерт зазначив, що на сайті закладу для обговорення представлений проект положення про внутрішню систему забезпечення якості освітньої діяльності та проект положення про центр забезпечення якості вищої освіти. Засвідчить, що система забезпечення якості освіти тільки формується у закладі. На наш погляд, це непорозуміння. На нашу думку, зазначений експертом саме свідчить про те, що система є і вона працює, тому що на обговорення було винесено оновлені версії вже існуючих документів, і так разом з нами вважають ще 11 експертних комісій, які проводили акредитацію різних ОПП і ОНП в нашому університеті, в тому числі саме по нашій спеціальності, але вже іншого рівня освіти. На жаль, з нез'ясованої технічної причини ми своєчасно не змогли свої заперечення щодо висновку ГЕР надати в письмовому вигляді. Але під час засідання ГЕР попросили надати можливість таке зробити на екрані в режимі прямої трансляції, продемонструвати наші докази. Нам було запропоновано зробити це в усній формі. І ну, на жаль, до наших аргументів ГЕР не прислухалась. В зв'язку з цим просимо надати нам можливість документально довести свою правоту і для цього ще раз розглянути нашу справу на засіданні ГЕР. Дякую. Є пропозиція повернути експертну раду тоді цю справу, раз тут такі от нез'ясовані обставини. Зауваження справді серйозні. Як на мене, вони тягнуть за собою зауваження за другим критерієм певною мірою, якщо так, як Галузева експертна рада вирішила, то за те, що повернути на Галузеву. Дякую. Проти? Утрималися? Дякую. Дякуємо. Національний університет, екологія, є пропозиція акредитувати. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую, колеги. Наступна справа – Волинський національний університет імені Лесі Українки, доктор філософії науки про землю. Є оцінка і за другим критерієм експертної групи. Галузева експертна рада, всі оцінки біть. І тут знову складне розмежування, коли ми знаємо, що є спеціальність 06 географія, є спеціальність 03 науки про землю, тому заклади, ну, скажімо так, невчасно достатньо орієнтуються, щоб розмежувати акценти в своїй освітній програмі. Була пропозиція стати на бік експертної групи і надати
умовно відкладено акредитацію для виправлення похибок цієї освітньої програми. Хто вивчав цю справу? Я дивився цю справу і я читав про дійсно в другому критерії. Експертна група рекомендує і оцінку, тобто умовну акредитацію відповідно, а галузева експертна рада підняла оцінку до B. Якщо говорити за змістом, то що каже нам експертна група, що дійсно має спрямованість освітня програма більше на спеціальність 106 географії, а не науки про землю. І в описі відсутня схема логічної послідовності компонент, що може ствердити протилежне, так? І також відсутня в описі освітньо-наукової програми матриця забезпечення програмних результатів навчання, що складно, тобто складно уяснити собі повну картину, так? І відповідні компоненти просто унеможливлюють повний аналіз цієї відповідності. Тому, якщо моя позиція, то я би схиляв, я пропоную агентству підтримати експертну групу і дати умовну акредитацію. Зрозуміло. Чи є присутні заклади щось? Так, є. Якщо можна, я хотів би виступити з цього приводу. Тут ситуація така. Ми не погоджуємося з тими зауваженнями, що були зроблені експертною групою. До звіту експертної групи була ще окрема думка одного з експертів, де стверджується зовсім протилежне. Я обґрунтовував ці речі на засіданні ГЕР, і, власне, тому ГЕР якби стало на сторону закладу вищої освіти. Справа в тому, що дійсно експерти взяли до уваги лише першу з існуючих ОПП, ОНП 2016 року, але насправді були й інші ОПП, от, зокрема ОНП 2020 року, яка була розроблена до того моменту, як розпочалася акредитація, всі ці речі були враховані, тобто освітні компоненти, які відповідають наукам про землю, були, матриця відповідності, все інше було враховано. Відповідно, ті зауваження, які вже були прописані в звіті експертів, вони стосувалися в основному невідповідності предметній області. Але це насправді дуже складне питання. Чому? Тому що, по-перше, стандарт не так давно вийшов, навіть по магістру по цій галузі. Стандарта по 103 науках про землю за рівнем PhD досі не існує. Стандарт по географії існує лише по бакалавру, і знов-таки вийшов буквально в травні 2020 року. І тут дійсно існує, що така ситуація, коли частково не визначені ситуації з чіткістю окреслення предметного поля. Що тут варто сказати? Дійсно, якщо говорити про міждисциплінарну програму, то дійсно вона могла б спокійно бути між науками про землю і між географією, вона би могла знайти якесь таке відображення цієї програми. Але серйозна була дискусія з точки зору експерта на тоді, експерта Національного агентства пана Гожика, який чітко просив розмежовувати і не показувати, що географія – це не науки про землю. Якщо ми говоримо входимо в дефініції понять, так, то давайте тоді повернемо на ГЕР і ще раз проговоримо це, розумієте, цю дискусію, а по іншому випадку, розумієте, я все одно не змінив позицію, це все-таки географія. Так, шановні колеги, є дві пропозиції: повернення на ГЕР та умовна акредитація. Умовна акредитація, мені здається, обґрунтована. Не мені здається, я впевнена, Богданом Васильовичем строком чітко обґрунтована. Але ж ГЕР, дивіться, поставила акредитацію. Це вічна тема. Ми вже один раз нас оскаржували через те, що ми стали на позицію ГЕР, коли абсолютно. Мені здається, що тут є предмет фахової дискусії і бачення різними представниками. Треба колись покласти крапку, тому що ГЕР піднімає оцінку. Або ж семінар проводити з цього приводу, тому що тут є дискусійне питання. Тому, колеги, давайте повернемо на ГЕР, я проведу ГЕР це може ще раз. Тоді запросимо наших колишніх експертів, пана Гожика, розумієте, який він. Давайте запросимо. Хто за те, щоб повернути на галузеву експертну раду для уточнення? Дякую. Дякую, колеги, тому що так, ця фахова дискусія має якісь висновки.
отримати. Наступні справи. Національний університет Києво-Могилянської академії, доктор філософії, хімія, акредитація. Донецький національний університет імені Василя Суса, доктор філософії, хімія, акредитація. Шановні колеги, пропозиція акредитувати, якщо немає інших пропозицій. Хто за? Проти. Утримався. Дякую. Переходимо до галузі математика-статистика. Одеський державний екологічний університет, доктор філософії. Прикладна математика класичних та квантових систем. Пропонується умовна акредитація. Галузева експертна рада ставить за другим, восьмим критерієм. І дуже серйозні зауваження, оскільки практики суперечать нормативним документам закладу. І це не один випадок. Це системні, по суті, зауваження галузевої експертної ради. Чи є представники закладу, що можуть сказати з цього приводу? Одеський державний екологічний. Ну, не відгукується. Будемо голосувати, шановні колеги. Ми витримали паузу достатньо. Хто за те, щоб акредитувати цю програму з визначенням умовно? Шановні колеги, прошу голосувати. Хто проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Наступна справа. Державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет, доктор філософії, прикладна математика, акредитація. Згода експертної групи, галузева експертної ради. Якщо немає цих пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Наступна справа. Київський національний університет імені Тараса Шевченка, доктор філософії, статистика, визначення зразкова. Щодо цієї справи є серйозні зауваження по другому критерію, шановні колеги. Крім того, що на цій програмі освітній є очевидні зразкові практики. І це відзначила галузева експертна рада в своїх оцінках. Тому ми маємо тут такий специфічний прецедент. Можливо, заклад вищої освіти може висловитися з цього приводу. Прошу. Київський університет, статистика. Прошу надати слово гаранту Юлія Степанівна Мішура. Будь ласка, пані. Дякую, шановна головуюча, шановні члени ради. Наша спеціальність справді дуже специфічна. Наш університет започаткував цю спеціальність з 1993 року. І фактично аспірантів ми випускаємо от саме з цього періоду, зі статистики, хоча вона ще не називалася 112. Тобто на нашому рахунку біля 100 випущених аспірантів. Зараз аспірантка, от у нас саме по 112 спеціальності, захистилася буквально через місяць після закінчення аспірантури. У нас справді дуже багато зразкових, так би мовити, прецедентів, тому що в нас саме на кафедрі два журнали. Один – це теорія ймовірностей, математична статистика, другий – це Modern Stochastic Theory and Applications, де друкуються статті з теорії ймовірностей і статистики, і де активно, постійно друкуються наші аспіранти, обидва журнали в Скопусі і в Web of Science. Було питання за другим критерієм, оскільки у вас претензії саме до цього критерію. То дозвольте, я зачитаю. Обов'язковий освітній компонент, який забезпечує одну із чотирьох обов'язкових складових, а саме управління науковими проектами та або складання пропозицій щодо фінансування наукових досліджень так по тексту. Скажіть, будь ласка, що ви з цього думаєте? Приводу? Ну, я тільки можу сказати, що в нас є додатковий проєкт НФДУ, де теж приймають участь наші аспіранти, який фінансується Національним фондом. Шановні колеги, дозвольте, проректор з наукової роботи. Шановні колеги, за відсутності стандартів ми навряд чи можемо з вами бути дуже категоричні щодо і компетентностей, і ПРНів. Можливо, якщо приймуть стандарти і ми повернемось до цього питання, тоді категоричність буде надзвичайно важлива. Нині я би дуже вас просила розглянути саме зразкові практики. Я лише одне скажу про світовий рівень аспірантських досягнень цієї програми. Аспірантка Чернова, про яку говорила Юлія Степанівна,
здійснює менторську підготовку упродовж останніх 6 років команд наших мехматівців, які беруть найкращі місця на міжнародній студентській математичній олімпіаді. Оксана Кручок – абсолютне 7-е місце гран-прі. І це роблять аспіранти. І це менторство, це 50-річна традиція мехмату. Статистика – єдина ОНП серед... Звичайно, ми бачимо, що це справді сильна, унікальна програма, але знов-таки по другому критерію є питання і по вибірковості. Так от системний провис, умовно кажучи, другого критерію. А якщо така ситуація, то це унеможливлює, з моєї точки зору переконаної, відмінну оцінку за першим критерієм. Не може бути. І це суперечить 261-й постанові. Пані Голово, чи можна? Да. Я б хотів наголосити, що тут ніхто не сумнівається в досягненнях цих програм, вони гарно описані. Але разом з тим я категорично особисту думку хочу висловити, що не можна говорити про те, що за відсутності стандарту не треба дотримуватися нічого іншого законодавства. Є діюча 261 постанова Кабінету міністрів, і ми бачимо чітке зауваження про невідповідність даної програми 261 постанови Кабінету міністрів. І тут це ніяк не корелюється з іншими. Інші виступи, дійсно, вагомі, вони підкреслені, через те ми розглядаємо цю програму в режимі, можливо, і зразкової. Але відповіді ми таки не отримали про дотримання чинного законодавства. Дякую, є пропозиція. Давайте приймемо Соломонове рішення. Ще одне зауваження тут про те, що недостатньо, пробачте, грамотно виписаний сам подання цієї освітньої програми. Ну, наприклад, у нас є заявлено 15 фахових компетентностей, так, зазначено у матриці відповідності, а вже в профілі їх лише 9. Розумієте, і воно не співпадіння таке, тому от чому зараз дискусія довкола того розгорнулася, тому що просто треба дуже добре, незважаючи на прекрасні здобутки, треба все-таки оформляти цю програму правильно. Давайте пропонуємо просто акредитувати. Просто акредитувати. Є пропозиція знизити за першим критерієм силу тих невідповідностей, бі це не йдеться ж про якісь негативні. За другим. Другий так бі. Але перший, то йдеться про структуру програми, це проєктування. Це саме те, що ви говорили. Про програмні результати навчання, компетентності і забезпечення певного блоку через проєктування освітньої програми. Є пропозиція акредитувати цю програму. Просто акредитувати. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Наступні справи. Національна університет Києво-Могилянська академія, доктор філософії, прикладна математика, є пропозиція про акредитацію. Переходимо до інформаційних технологій. Київський національний університет, доктор філософії, комп'ютерні науки, мова навчання в Україні, акредитація. Чи є якісь міркування щодо цих справ, шановні колеги? Підтримати. Підтримуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, немає. Наступна справа у нас після повторного розгляду. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, бакалавр, програмна інженерія, умовна. Чи хоче щось сказати заклад вищої освіти? Там суттєві зауваження галузевої ради, яка вивчила справу. Наскільки нам відомо, на засіданні галузево-експертної ради заклад погодився з цими оцінками і взяв на озброєння, так би мовити, всі рекомендації і зауваження. Ми будемо сподіватися, що це так, тому що було зауваження і по 9-му критерію щодо оприлюднення інформації і про освітню програму, і про викладачів. Там зовсім все відсутнє. І ми вчора з головою галузево-експертної ради перевіряли, нічого не змінилося. Дякую, Ірина Олександрівна. Хто за те, щоб умовно акредитувати цю програму? Прошу голосувати за. Проти. Утрималися. Наступна галузь – механічна інженерія, Центральноукраїнський національний технічний університет, доктор філософії, галузеве машинобудування. Пропозиція акредитувати. Якщо немає інших пропозицій, хто за? Проти. Утрималися. Сумський національний аграрний університет, доктор філософії, галузеве машинобудування. Є пропозиція про умовну акредитацію, перший, другий критерій, оцінка. І, далі, шановні колеги, дуже суттєві зауваження саме по структурі, по проєктуванню програми. Дуже дамо слово.
Закликаємо, чи вас? Якщо можна, якщо можна, будь ласка. Я проаналізував цю освітню програму, дійсно, і експертна група, і Галузева експертна рада прийняли рішення, і є погоджене. Але, тим не менш, я маю перед собою, власне, аналіз зауважень, і мені здається, що Галузева експертна рада не врахувала деякі позиції, які висловили представники закладу освіти. По першому, другому критерію я наведу по одному прикладу. Ну, можливо, додасть гарант освітньої програми чи представник закладу освіти. Ну, наприклад, по підкритерію 1-2 експертна група говорить, що мета – програмні результати навчання з урахуванням, встановлені з урахуванням інтересів стейкхолдерів. В той же час мають деякі програмні результати навчання близьке навантаження. Це відноситься більше до критерію 2, наприклад. Заклад вищої освіти відповідає про те і описує особливість побудови своєї освітньої програми. І галузева експертна рада визначає, що цей підхід може бути ефективним саме в цьому університеті, але зазначає, що такі новації потребують кропіткої роботи щодо узгодження програмних результатів навчання, освітніх компонентів і так далі. Проте у звіті не зазначено, як ці новації взагалі суперечать тому, що фактично під критерії 1-2 виконуються. Окрім того, надаються певні рекомендації щодо коригування компетенцій та програмних результатів навчання відповідності з напрямом наукових досліджень здобувачів освіти. Відповідь закладу вищої освіти визначається наступна. Наукова тематика наукових досліджень є достатньо вузькою, і тематика реалізується в межах наукової складової. Що стосується програмних результатів навчання, то вони відносяться до освітньої складової. По підкритерію 2.1, наприклад, є на перший погляд достатньо ґрунтовне зауваження стосовно того, що безпосередньо зі спеціальності здобувачі освіти можуть отримати за об'ємом лише 3 кредити за дисципліною, і є назва дисципліна. Але заклад вищої освіти говорить про те, що насправді цих кредитів 21, тому що має 3 вибіркових дисципліни по 5 кредитів і апелює до наших рекомендацій Національного агентства, які визначають, що для третього рівня вищої освіти практика надання результатів навчання за допомогою вибіркових дисциплін може бути прийнятною, на відміну від перших 2 рівнів освіти. От. Тому я вважаю, що все-таки цю справу потрібно розглянути ще раз детально і все-таки проаналізувати те, що зазначив заклад освіти у відповіді на зауваження експертної групи та Галузева експертна рада. Шановні колеги, є пропозиція Артема Євгеновича щодо повернення справи на експертну раду, я так розумію, правильно? Да. Правильно. У зв'язку з неврахуванням того, що заклад або необґрунтованим, власне, не рішенням. Да, є представник закладу. Так, є. Доброго дня, шановні колеги. Ірина Скляр, завідувач відділу якості освіти Сумського національного аграрного університету. Власне, ми категорично не погоджуємося з висновками і експертної групи, і галузевої експертної ради, і хотіли би зазначити, ну, на додаток того, що вже було сказано, таку річ. Власне, обґрунтованість висновку галузевої експертної ради, взагалі у нас виникають сумніви щодо, наприклад, тих зауважень, які надані в межах критерію 1. Тобто всі зауваження, які надані галузевою експертною радою, по суті, критерію 1 не стосуються, причому оцінюється за цим критерієм програма на рівні І. І була дискусія досить широка, ну така довга і тривала на галузевій експертній раді. Якщо я собі дозволю підсумувати основні зауваження, які виносить галузева експертна рада, причому прошу зауважити шановних членів Нацагентства на те, що ті пояснення, які були надані закладом на звіт експертної групи, галузева експертна рада враховує. Тобто вона не залишає ті зауваження, які дають експерти, і при цьому залишає
залишає оцінки і за двома критеріями. І ключове, якщо, знову ж таки, дозволю собі підсумувати, та претензія, яку можна от так звести за усіма і до першого, і до другого критерію віднесеними зауваженнями, це недостатність галузевого машинобудування в цій програмі. Тут ми апелюємо і до кількісних, і до якісних, власне, критеріїв, за які зараз, за якими зараз є підстави оцінювати будь-яку освітню програму рівня доктора філософії. Кількісні, 12 кредитів, вони витримуються на програмі, і ми детально пояснюємо, чому такий спосіб здійснюється, власне, підготовка докторів філософії в університеті. Щодо якісних критерій, за відсутності стандарту, ми наводимо дані щодо публікацій аспірантів, тобто які критерії можуть бути свідченням достатності підготовки з галузевого машинобудування, це, власне, академічні наукові результати здобувачів. Зараз 9 статей опубліковані в Скопусі, 10 подано до публікації, наразі маємо 13 аспірантів, в тому числі 6 китайських. Тобто, враховуючи ті результати, які ми маємо, наразі не бачимо жодних підстав визначати зауваження, надані галузевою експертною радою, як суттєві. Дякую, шановні. Дякуємо. Шановні колеги, є серйозні зауваження з одного боку, є серйозні аргументи, контраргументи. Пропозицію Артема Євгеновича розглядаємо, повернути для доопрацювання. Ну, там є справді, ну, такі речі, як при вступі колізії, тому треба додатково вивчити. Хто за те, щоб повернути для розгляду? Дякую. Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Шановні колеги, наступні справи. Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут, доктор філософії, металургія. Криворізький національний університет, доктор філософії, автоматизація та комп'ютерно-інтегровані технології. Харківський університет будівництва архітектури, доктор філософії, будівництва, цивільна інженерія. Дніпровський національний університет залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, доктор філософії, будівництва, цивільна інженерія. Національний університет Львівська політехніка, доктор філософії, будівництва та цивільна інженерія. Конфлікт 2. Так. Колеги, Інститут водних проблем меліорації, Національна академія аграрних наук України, доктор філософії, архітектура та будівництво. Всі ці програми пропонується акредитувати. Чи є якісь інші пропозиції? Можливо, хтось хоче висловитися по якійсь програм? Ні. Шановні колеги, тоді голосуємо. Хто за акредитацію? Дякую. Проти? Утрималися? Немає. Наступна справа після повторного розгляду галузевої експертної ради Національного університету Львівської політехніки, доктор філософії, геодезія та землеустрій. Я поглиблено вивчала цю справу тут не тільки зразкова справа, а зразкове обґрунтування. Ми маємо також галузевою експертною радою цієї справи. Тому хотілося б і заклад послухати. Є представники закладу? Щоб вони розповіли про свої інноваційні взірцеві та інші практики. Немає. Львівська політехніка. Щось вона не вийшла. Не вийшла на зв'язок. Очевидно, сьогодні у Львові не все добре з інтернетом. Не все добре з інтернетом. Ні, нас... Шановні колеги, ну, оскільки я вивчала, то доповім замість закладу. Всі є сильні практики, де процедури прописані документально. Це і реалізацією підтримується. І тут той випадок, коли деталі програми також підкріплюють її стратегічні наскрізні лінії. Це настільки добре для технічної програми, що продуманість і забезпеченість і технічними матеріалами, і витратними матеріалами, і грантові проекти, і міжнародна активність, і реалізація освітньої складової, все це от гармонійно є саме можливістю надати цій програмі зразкову акредитацію. Це університет не потребує реклами, да, він відомий, я думаю, що. Хто за? Дякую. Хто за те, щоб дати взірцеву? Дякую. Хто проти? Утримався? Один утримався. Два конфлікти інтересів. Дякую. Наступне. Аграрні науки та продовольство. Шановні колеги, Інститут зрошувального землеробства Національної академії наук, доктор філософії, агрономія, акредитація. Згода ГЕР і експертної групи. Хто за? Проти?
Утримався. Немає. Інститут овочівництва, баштанництва Національної академії аграрних наук, доктор філософії, агрономія. Шановні колеги, тут запропоновано експертною групою за 4-6 критерієм, галузевою експертною радою за 2-4 критерієм умовно. Проте, шановні колеги, є окремі фрагменти експертного висновку ГЕРА, які дають підстави говорити про технічну помилку саме галузевої експертної ради, оскільки вони не відповідають цій справі. Там є інші дати протоколів, освітніх програм, тому є пропозиція повернути на доопрацювання, щоб чітка була аргументація. Ми не зовсім ставимо під сумнів оцінку, точніше не ставимо під сумнів оцінку, але її обґрунтування, ймовірно, з технічних причин передусім не дуже чітке. Хто за те, щоб повернути на доопрацювання? Дякую. Проти? Утримався? Немає. Наступні справи. Херсонський державний аграрно-економічний університет, доктор філософії, технологія виробництва, переробки продукції тваринництва. Сумський національний аграрний університет, доктор філософії, агрономія. Сумський національний аграрний університет, доктор філософії, технологія виробництва, переробки продукції тваринництва. Сумський національний аграрний університет, доктор філософії, захист карантин рослин. Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва, доктор філософії, захист і карантин рослин. Інститут агроекології і природокористування Національної академії аграрних наук, доктор філософії, агрономія. Всі ці справи пропонується акредитувати. Шановні колеги, чи хтось хоче виступити за якоюсь з цих справ, чи є якісь інші пропозиції? Немає. Хто за? Проти? Конфлікт інтересів? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Миколаївський національний аграрний університет, доктор філософії, технології виробництва, переробки продукції тваринництва, умовна акредитація. І за другим критерієм ставить і галузева експертна рада, і експертна група, серйозні зауваження до структури освітньої програми. Чи є представники закладу? Так, є. Доброго дня. Слухаємо вас. По суті зауважень, будь ласка. Я гарант програми і декан цього факультету. Ми надавали письмові пояснення галузевій експертній раді щодо другого критерію з головними зауваженнями, які начебто побачили експерти, це відсутність вибіркових дисциплін. Насправді там є 10 вибіркових дисциплін, які надаються одна із 10 здобувачу вищої освіти на їх вибір. І це чітко прописано, вони відповідають 261 постанові Кабінету міністрів України. Ми ні в жодному випадку, в жодній крапці цифри не відійшли від цієї постанови. І як сьогодні вже говорили, ми не порушували чинні документи. Насправді там є думки експертів, які за відсутності галузевого стандарту, який оприлюднений і юстований, висувають свої власні бажання. Ми не згодні були з цими бажаннями і давали письмове пояснення, наша відповідь галузевій експертній раді. Вони не були враховані. Були пов'язані запитання з тим, що ми не врахували досвід інших. Шановні, ми врахували досвід Національної академії аграрних наук, ми врахували досвід провідних інститутів і стейкхолдерів, ми врахували інтереси наших роботодавців і врахували роботу наукових шкіл, які існують у нас вже більше 10 років. Але свій час, я просто хочу наголосити, ми завжди просимо заклади говорити по суті зауважень. Щодо врахування побажань стейкхолдерів не стосується другого критерію, за який стоїть оцінка І. Йдеться про те, що не відповідають робочі програми дисциплін, програмним результатам навчання власне освітньої програми, дублюють контент освітньої програми нижчих рівнів вищої освіти. Не оновлені з 2016 року. Так, до відсутність відповідності від програмних результатів навчання освітніх компонентів. Тому ну, дещо, скажімо так, оціночні судження, якими оперує заклад, не дуже переконує. Тобто не тільки за вибіркові дисципліни? Так, це власне так. Є пропозиція умовної відкладеної акредитації. Чи є інші пропозиції, враховуючи висновок закладу? Немає. Хто за умовну відкладену акредитацію прийшов висловити? Дякую. Проти? Утрималися? Немає. Галузь охорони здоров'я. Львівський національний університет імені Данила Галицького, доктор філософії стоматології. Львівський національний університет імені Данила Галицького, доктор філософії фармація, промислова фармація.
хто за те, щоб акредитувати ці освітні програми, чи є інші пропозиції? Прошу. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Наступна справа, по якій в нас була повторна експертиза, Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського, доктор філософії медицини, головою комісії їздила Тетяна Феофанівна Татарчук, член національного агентства. Як експертна група, так і галузева експертна рада притримуються тієї позиції, що програму цю варто акредитувати. Є суттєві рекомендації, я дуже б наполягала, щоб заклад вищої освіти дослухався до цих рекомендацій. Дуже тактовно і інтелігентно написала і експертна група, і галузева експертна рада щодо можливостей формування індивідуальної освітньої траєкторії, саме я наголошую на вибіркових дисциплінах індивідуальної освітньої траєкторії, і щодо необхідності об'єктивізації методів контролю. Це конкретні зауваження, і заклад мусить до них прислухатися, оскільки вони в світлі нашої процедури акредитації. Це за те, щоб акредитувати цю програму, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утрималися? Немає. Воєнні науки. Національна академія Служби безпеки України, Організація захисту інформації з обмеженим доступом, Національна академія Служби безпеки, магістр забезпечення державної безпеки в інформаційній сфері. Є пропозиція акредитувати ці освітні програми. Чи є інші пропозиції? Немає. Колеги, ці обі програми розглядались у нас в університеті в спеціалізованому класі, бо вони носять закритий характер у відповідності до всіх вимог, які для цього пред'являються. Дякую. Дякую за роз'яснення, Володимире Константиновичу. Хто за акредитацію цих програм? Хто проти? Утримався? Немає. Міжнародні відносини, 29-та галузь. Національний університет Києво-Могилянська академія, доктор філософії, акредитація. Національний університет імені Василя Стуса, доктор філософії, міжнародні економічні відносини, акредитація. Чи інші пропозиції? Хто за те, щоб акредитувати ці програми? Прошу голосувати за. Проти. Утримались. Наступна справа. Повторний розгляд галузевої експертної ради. Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Міжнародні відносини спільної комунікації та регіональні студії. Була пропозиція зразкова. Вивчала Наталія Вадимівна. Так, ми детальніше вивчали цю справу, колеги. Ну, ми її обговорювали минулого разу. Галузева рада ще уважніше подивилася, обґрунтувала. І, ну, власне, і галузева експертна рада, і експертна група погодилися, що з 7 критеріїв з 10 рівень A поставили, хоча експертна група ставила більше, там 9 критеріїв, галузева експертна рада за 2 критеріями понизила. Звичайно, міжнародні відносини Інституту міжнародних відносин університету Шевченка, це, ну, ми знаємо всі цю програму. Більшість програм в Україні, які саме за цією галузю готуються, брали її за зразок, і тут в цьому плані не викликає сумнівів зразковість, відмінність програми, потужний кадровий склад, у них є оця політично-дипломатичний клуб, амбасадор, програма мобільності, тобто це абсолютно не викликає сумнівів. Тут та сама проблема, єдина, яка є в цій програмі, це по другому критерію, та сама, от ми сьогодні статистику обговорювали, тобто не до кінця виконується, чи не належним чином виконується 261 постанова. Єдиною різницею з програмою статистика те, що тут аж 7 критеріїв за зразковими, і навіть якщо по першому критерію ми знизимо до B, все одно лишається 6 критеріїв на рівень A. Тобто, фактично, розглядаючи цю справу, ну, хотілося б звернутися до закладу вищої освіти, до гаранта програми, все ж таки звернути увагу на другий критерій і на виконання цієї 261 постанови в повному обсязі, для того, щоб не викликало сумнівів. Тому що, от, наприклад, в цій конкретно програмі третя компонента універсальні дослідницькі навички, вона виконується, але за рахунок вибіркових дисциплін та методів навчання і так далі, а не саме основними освітніми компонентами. Тому от прохання до програми, до закладу, все ж таки звернути увагу і для того, щоб не створювати проблеми іншим програмам, тому що ми бачимо, що це на інституційному рівні от є
такий момент, на який ми постійно звертаємо по багатьох програмах рівня доктора філософії. Але з іншого боку, як я вже сказала, за інші 6 критеріїв вони відповідають рівню A, і в цьому є погодження, і не викликає сумнівів, тому моя пропозиція підтримати це рішення галузевої експертної ради. Дякую, Наталя Вадимівна. Чи хоче щось сказати заклад? Я бачу пані Оксану. Чи буде там говорити? Шановні колеги, я би дуже просила брати до уваги аргументацію. Ми не наполягаємо на чомусь, а просто звертаємо увагу. Ми всі в процесі і створення стандартів, і в усьому тому, що стосується найвищого рівня якості. Для нас доктор філософії – це альфа, бета і омега якості неперервної підготовки, бакалавр, магістр, доктор. На цій програмі у нас немає жодного вступника, який би не був випускником Інституту міжнародних відносин. Шановні колеги, там дві мови – excellence. Там універсальні дослідницькі навички вже з магістратури excellence. Кожен має по 5 наукових публікацій на вступі. Все це ми обґрунтовували через асистентську практику. Тому я тут одна із співавторів цієї програми асистентської практики, тому я розумію всі аргументації і нацагенції. Водночас хочу сказати, що ми надзвичайно пропрацьовували питання створення перших навчальних планів докторів філософії. Леонід Васильович, я намазяв, вибачте. Всі ті аргументи, які ми додаємо. Дякую. Ми почули, шановні колеги. Я перепрошую, Олена Володимирівна, можна мені два слова сказати? Так, шановні колеги, шановна пані Оксана, я хочу, ви так відповідаєте кожного разу, що ви дуже шануєте нашу думку, але не будете на неї зважати. Це неправильно, тому що концептуально і в цьому смисл тих наших реформ, які ми робимо, приходить в єдиний європейський простір вищого освіти, що кожен освітній рівень є незалежний один від одного. І, наприклад, одна з таких проблем – це те, що всі європейські університети постійно переконують своїх працедавців, що бакалаврська освіта – це вже вища освіта, і їх можна брати на роботу як людей з вищою освітою. Це одна, скажімо, один бік цієї справи. Інший бік – що того, що кожен освітній рівень є повною і завершеною освітою, це те, що потенційно до вас можуть вступати інші люди. Чому вони до вас не вступають, як ви кажете, чи чому жодна людина не присутня, окрім того, що випускники вашої магістерської програми, це інше зовсім питання. Але у вас мають бути предмети, які забезпечують оці навички, навички пов'язані із навички дослідника. І так просто повинно бути. Тобто це те, що у вас викладається на магістерському рівні, так, ну, я вірю, що так є, тому що магістерський рівень також передбачає наукові дослідження. Але те, що це немає, цього немає на рівні PhD, це просто неправильно. І я прошу вас, звертаю вашу увагу, що ну, на це треба реагувати якимось чином. Якщо ви спитаєте будь-якого колегу із Західного університету, він вам це підтвердить. І ще скаже, що на бакалаврському рівні ніде не готують, наприклад, ніде не готують дипломатів, так? Тобто це в основному це магістерський рівень підготовка дипломатів. Тому все ж таки ми дуже просимо вас, щоб ви звернули на це увагу. Будь ласка. Шановний Сергію Вероновичу, дозвольте. Я пояснювала, надавала аргументи, чому це так на сьогодні. Те, що ми будемо з Це спасибі, ми почули заклад. Якщо ще можна один коментар, колеги, тобто от, аргументуючи, не вступають з інших рівнів, верніше, з інших закладів вищої освіти, це насправді, ми обговорювали на агентстві, це великий недолік. Тобто якщо з інших закладів вищої освіти, тобто тут стає питання, чи наскільки відкритий заклад до того, щоб можна було приймати. От Богдан Васильович. Це свій клуб, який. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо термін зразкова, це означає, що інформація про цю справу, вона є у нас в відкритому доступі, правильно? І люди роблять, деколи можуть використовувати це як один з
прикладів, як прототип для того, щоб вкласти в успішну програму. Добре сказав поважний генерал Медведєв, що це нагадує якийсь замкнений клуб. Якщо ми почнемо казати, що це програма зразкова, то давайте за цим принципом робити у кожному університеті свій закритий клуб. Тобто ми почнемо розуміти, що профіль програми виписаний так, що якщо ти не наш магістр, ти не зможеш вчитися. Якщо ми так кажемо, що це наша позиція зразковості, розумієте, то вибачте, я буду голосувати про. Вибачте, можна два слова Гарант скаже? Так, дякую. Андрієва, Ольга, гарант освітньої програми. Наразі на нашу програму можуть вступати з інших навчальних закладів. І виписано все так, що вони можуть. І вся інформація є на сайті. Але в нас дуже серйозні вимоги до вступника. І, власне, оце можливо, серйозні вимоги, можливо, оцей шлейф, як ви кажете, цієї закритості, хоча закритості в нас абсолютно ніякої немає. І в магістратуру в нас вступає, в нас дуже великий конкурс в магістратуру з інших вищих навчальних закладів. Можливо, цей шлейф працює дещо проти нас, але я не можу сказати, що хтось не може з інших навчальних закладів до нас вступити. В нас все відкрито, все прозоро, будь ласка. Будь-яка особа може вступати, яка має відповідну освіту, вона може вступити до нас за її власним бажанням. Дякую. І правильно. Ну, я хочу гаранту заперечити. Якщо так, то тоді ви в програмі передбачаєте, що тих компонентів, які потрібні для всіх, у вас нема. У вас на програмі тільки ті компоненти, які тільки у вас розглядаються на магістерській програмі. Ні, вибачте, знову ж таки, не зовсім так. В нас є в рамках дисциплін, в нас є блоки, які відповідають за наукову складову. Можливо, в нас немає дисципліни, яка називається наукова освітня, наукова діяльність, да, аспіранта. Можливо, вона так не називається. Але в дисципліні освітньої обов'язкової компоненти і філософія науки і інновацій, там є в нас, знову ж таки, є ці компоненти, ми їх розглядаємо. Так само на асистентській практиці в нас є ці компоненти. Актуальні проблеми міжнародних відносин, яка викладається англійською мовою, це ОК-компонента. В нас є там окремі теми, які стосуються, власне, наукової діяльності. Так, можливо, нема дисципліни, яка так називається. Це в обов'язковій компоненті. В вибірковій компоненті в нас є ряд дисциплін, які, власне, опікуються цією науковою складовою. Якщо аспірант вважає, що йому недостатньо знань, власне, системи проведення наукових досліджень, якщо йому цього недостатньо, він має право обрати будь-яку з цих дисциплін і прослухати її в вибірковій компоненті. Дякую. Давайте. Шановні колеги, є пропозиція, яку ми будемо зараз голосувати. Прошу всіх бути уважними, колеги, які онлайн також. Знизити оцінку до B за першим критерієм, залишається все одно достатня кількість зірцевих практик, щоб надати зразкову акредитацію, але за таких умов ми не можемо оцінювати перший критерій на A. Так. Ця пропозиція голосується. А другий так B. B не поставили. Які є інші пропозиції, можливо? Але все одно пропозиція залишити цю акредитацію зразкову. У них сім критерій, навіть якщо ми зменшуємо, залишається ще шість. Виходить, що за тими критеріями обґрунтовані практики інноваційні або взірцеві. Ставте на голосування. Так, хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Проти. Проти. Утрималась. Один утримався, двоє утрималась, двоє проти, два утрималась. Але рішення. Утрималась. Рахуємо. А ще утрималися. Чотири утрималися, три проти. Що у нас тут прийняття рішення? Три проти. Чому я буду? А всі?
Скільки треба? Пані Тетяна, скільки? Тетяна, скільки нас? Рахуємо. Добре. Троє утрималось, двоє проти. Три проти. Три проти, четверо утрималось. Рішення не прийнято. Ні, давайте ще раз поговоримо. Можемо. Давайте судимо, це остання справа, ми маємо прийти до якогось рішення. Бо ми її вже вертали на ГЕР, ми її вже вертати не будемо. Ще раз, вибачте, ми говоримо про те, що програма добра, програма має недоліки, так? І дискусія йде довкола того, чи можемо ми зразково, це від слова зразок, так, excellent, так? Чи можемо ми її пропонувати як зразкову практику організації освітньої програми, так? І поки що в нас немає спільної думки, давайте поговоримо ще про це. Я говорю в частині доступності через те, що пані проректор, те, що сказала пані проректор, то у мене склалося враження, що це є закритий, така клубна, якась, знаєте, правильно, бакалавр, магістр, доктор філософії і закрита клубна програма. Тому що ми все почули, зрештою, розумієте? І це я в плані доступності, для мене, вибачте, особисто це неприйнятно. За другим, перепрошую, доступність, третій критерій бій. Він не взірцевий. Він такий собі звичайний. Ви хочете знизити до її цей критерій? Ні, я не хочу знижувати до її. Тоді я питання. Хочу сказати про те, що зразковий, питоме слово зразковий, це є зразок, розумієте? А зразок вся програма чи критерії окремо? Так по треба ж по ми маємо переглянути. По критеріях тоді вони зразкові. Да, якби в нас була інша кількісна представленість, колеги, в нас за цією програмою вже ейм по-першому ми з вами відмінили як дадність, по-моєму, всі одноголосно. Четвертий навчання викладання, п'ятий. Контроль, шостий кадр, я думаю, про кадри ніхто не буде сперечати. Сьомий, освітнє середовище, однозначно. Восьмий, якість. І дев'ятий, прозорість. Які пропозиції щодо окремих критерій? Ну, так складається математично, що велика, це сильна програма, ніхто не спорив, ну, має суттєві недоліки також. Ну, як суттєві? Тобто, навіть якщо ми засумніваємося, перепрошую, Андрій Петрович, в якості щодо восьмого, да, то все одно буде п'ять. Все одно буде п'ять, так. Все одно буде п'ять. Тобто ми повинні прийняти рішення. Чисто математично. Ну і в нашому ж рішенні звучить, що зразковість за такими-то критеріями, ну і в цілому тоді для програми. Тобто ми все одно прописуємо, за якими критеріями. Так. Свої зауваження ми висловили. Давайте тоді окрему думку по зразкових моментах таких і зауваження. Ну, пишіть окрему думку, я готовий голосувати. Але окрему думку я на свою на ті окремі. Яка є зразковість по п'ятому критерію? П'ятий критерій – це контрольні заходи. Я перепрошую, яке там може бути зразкові? Ні, тоді ми ставимо. Там все заходи. Там може бути штатна група і ГЕР. Будь ласка. Ігор Богданович. Мене зразкові з яких причин? Ті причини ми починаємо дивитися, де би ми могли знизити. Це не є правильний. Це неправильна ситуація. І тому моя пропозиція, зважаючи на кількість зразкових, хоча я взагалі в принципі до того обережно ставлюся, не порушувати нашу інституційну практику, яка має бути стала, і підтримати зразковість. Виходить, що ми спеціально заклади шукаємо те, що називається в цьому літі. І разом з тим, от в нашому рішенні особисто звернутись до закладу, щоб вони взяли це до уваги. Щоб вони на таку класну, гарну програму ставили під такі вимоги своїми деякими обмеженнями. І інші програми, тому що сьогодні за це постраждало. Ну і плюс, дивіться, плюс ми не мали сумнівів, доки от пані проректор не сказала про оцей закритість клубу. Ми би навіть... У нас практично не було. Просто оця закритість нас насторожила. Це питання звернення до університету, тому що це не єдина програма, в якій є ця проблема. Знову ж, сьогоднішня статистика за це мала отримати. Зниження оцінки. А давайте минулих засіданнях інші були. Якщо можна, давайте ми спитаємося гаранта програми. Як ви бачите відкритість, наприклад, для випускника з Харкова подібного міжнародного, як це правильно сказати, міжнародного магістра? Як ви бачите, що, наприклад, випускник з Харківського університету може вступити, будь ласка? Гарант програми, будь ласка. Та, будь ласка, дуже дякую. На загальних підставах абітурієнт з Харкова і з будь-якого іншого міста вищого навчального закладу, він має право вступати на загальних підставах. Ну, а практика доводить інше, що ніхто не попадає. Тоді по-іншому. Чому до вас не вступає? Вони вступають, але, напевно, в нас дуже високий рівень вхідних вимог.
Ставимо на голосування. Ще раз голосуємо. Давайте ще раз голосуємо. Ще раз голосуємо. Але без перших критерій. Ми зняли питання. Взагалі без. Пробуємо. Так, колеги, хто за те, щоб надати за 6 критеріями цій програмі визначення зразкова? Хто за? Рахуємо. Хто проти? 1. Хто утримався? Ніхто. О, 1. Пані Наталя. Рішення... Я прошу окрему думку протокол внести мою, що... Рекомендувати...